нашій студії вже представляю, завітала Юлія Болгак, авторка проєкту соціального підприємства. Сьогодні вона виступає у нас з такою ролью, а хоча її всі знають як постійну нашу гостю, це як голову управління громадської організації «Збережи світ», начальницю відділу правопросвітництва у 2-му Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго ранку. Але сьогодні авторка соціального підприємства. Ось така виступили ви з таким проєктом. Що це таке за соціальне підприємство? І взагалі звідки взялася ідея створити еко-кафе? Ідея з'явилася ще з 2014 року, коли я почала займатися громадською діяльністю. На той час ще не було так багато громадських організацій, які би переймалися екологічним становищем нашого міста, скажімо так. І ми обрали саме цю нішу, так би мовити, для того, аби реалізовувати свої проєкти. І саме ще в той час я дізналася взагалі про існування соціальних підприємств, взагалі, що таке може бути, і навіть про успішні практики в Україні. Мене це дуже зацікавило, і зважаючи на те, що наша організація, основні напрямки діяльності – це екологія та популяризація туризму в Миколаївській області, то з'явилась така ідея. Але коли я ще 2 роки тому почала працювати в Центрі з надання правової допомоги, так само ми почали стикатися з вразливими верствами населення, тобто первинну правову допомогу ми ж надаємо кожному громадяну, а от вторинну правову допомогу ми надаємо самовразливим верствам населення. І тоді я ще більше задумалася про соціальне підприємство, так як соціальне підприємство полягає в тому, що більша частина прибутку цього підприємства йде на реалізацію якихось соціально важливих проєктів, або ж працевлаштовують вразливі верстви населення до цього підприємства. Юлія, більш детально, що буде в себе вміщувати от ваше еко-кафе? Тобто про що йде мова, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло? Я читала таку візитівку того кафе, як і писали в цьому в анонсі, можна буде робити все, там багато всього от розказувати. І пункт велосипедів, і живі бібліотеки, і вуличні університети. Це не просто так, тому що це пов'язано з тим, що, наприклад, у нашому місті немає молодіжного центру, так? І потрібен якийсь такий простір, там, де буде, який буде вміщувати в себе такі активності. І насправді цей перелік може бути невичерпним, тобто він може доповнюватися. Ми його писали саме як мозковим штурмом, так сказати. Чого нам не вистачає, чого б хотілося нам там бачити. Я саме надихнулася соціальним підприємством, яке знаходиться в Івано-Франківську. Це Urban Space 100. Так само от буде створено вже в вересні, відкривається Urban 500 в Києві. Тобто це говорить про те, що підприємство це діє, вони вже створили свою франшизу і зараз її розповсюджують. От, і тому я б теж хотіла, щоб наше соціальне підприємство так само свій прибуток направляв на реалізацію соціально важливих проєктів саме в сфері екології. Це можуть бути і екологічні інновації, і різноманітного роду екологічні проєкти в такому от плані. Ну і звичайно, якщо там будуть працевлаштовані, наприклад, я просто знаю дуже багато друзів, у мене з'явились переселенців, які потребують працевлаштування, і я думаю, що така робота для них була б не зайвою і цікавою. Та коли плануєте запустити, як взагалі це буде все відбуватися? Таким чином, я так розумію, що зараз кандидати подають свою програмну мету. Ви не єдина, що говорити в нашому місті, це дуже багато є прізвищ людей. Тобто, яким чином буде відбуватися відбір і що ми будемо мати потім наприкінці? Наприклад, якщо оберуть вас, правильно? Давайте більш детальніше розберемось. Я дуже вагалась, чесно скажу, коли подавала свою заявку. І до сих пір я не уявляю, як все буде відбуватися, тому що цей проєкт вперше відбувається. Але мене зацікавило те, що дійсно такого проєкту не було, коли телепроєкт роблять про громадських активістів. Це дуже круто, я вважаю. І для мене особисто лідер – це людина, яка не боїться ділитися своїми ідеями. І якщо я навіть не прийду в фінал, я буду дуже щаслива від того, що хтось, можливо, зацікавиться цією ідеєю і зверне увагу на соціальні підприємства. А відбуватися все буде… Зараз можна проголосувати до кінця травня на сайті «Нові лідери». Це можна зробити дуже просто, зареєструватися, там буквально 3 питання, і за хвилину можна вже віддати голос учаснику, програми, якої більш сподобалася.
відбувалось. Проста процедура, да? Так. І після того 50 учасників будуть шляхом голосування відібрані от на сайті, а 50 учасників буде відбирати комісія з представників тих організацій, які є засновниками, так сказати, цього проєкту. І буде 100 учасників. Після того будуть обирати 10 учасників, і після того вже, здається, 4, і потім вже буде лідер, який отримує грошову нагороду. Ще довгий час у вас, я так дивлюся. Ну, я дивилася, що вже є результати, ви на другому місці вже голосують там і люди, і зацікавила така. Ну, я, чесно, я сама читала, думаю, що дуже цікаво, там і хаб буде, і для велосипедистів, тобто для усієї молоді. От ви зібрались, напевне, і просто от все, що молодь хоче, все зібрала в те, як у кафе, і хочете його втілити. Так. От я зараз навіть читаю інформацію в прямому ефірі, що можна побачити в кафе. Еко-кан з приладдя символікою міста, стіна для розмальовування, акваріум, що ще. І от еко-іграшки. Що це будуть за еко-іграшки? Давайте поглибимось. Іграшки – це іграшки, які зроблені з дерева. Тобто вони не з пластику, а тому вони називаються еко-іграшками. Ну, дійсно, як я вже сказала, що в цьому кафе може бути буща, і зверніть увагу на те, що в нашому місті, ну, на жаль, ще нема такого місця, де б можна було побачити хоча б, ну, декілька з таких активностей, так би мовити. Тому, коли я подорожую по іншим містам нашої країни, мені дуже б хотілося, щоб і в нашому місті було таке, такий чудовий простір, де можна розвиватися, спілкуватися. Ну, ми сподіваємося, що так буде. І от давайте уявимо, що вас обрали так, що ви стали тим лідером тієї переможниці. Скільки часу потрібно для того, щоб от ми повноцінно дійсно мали те еко-кафе, те підприємство, про яке ми щойно з вами вели мову? Ну, в мене на даний момент досвіду немає створення такого підприємства. Я думаю, що необхідно буде консультуватися вже з тими організаціями, які щось подібне робили в Україні. Але, ну, в мене є ці контакти, я з ними тісно спілкуюся. Тому, ну, час я не можу зараз сказати, аби не бути просто кидати слова на вітер. Так. Але я дуже сподіваюся, що як можна швидше це станеться. Бажаємо вам дійсно успіху. Давайте декілька слів нашим миколаївцям. Навіщо нам оце еко-кафе? От навіщо нам такий центр молодіжний? Я хочу звернути увагу на те, що соціальне підприємство – це не просто соціально відповідальний бізнес, який там, наприклад, один раз в рік виділяє якусь певну суму коштів для реалізації проєктів. Це підприємство, яке постійно, на постійній основі реалізує важливі проєкти для міста, згуртовує громаду міста, і я вважаю, що таке місце теж має бути в Миколаєві. Ну що, думаю, можливо, все ж буде, або якщо навіть не вийде виграти, все одно хтось зацікавиться і буде у нас такий молодіжний центр. Дякую. Так, дякую. Це не означає, що ми забудемо про це. Ми будемо боротися за те, щоб таке в нашому місті дійсно було, для того, щоб казали, вберегти клімат. Не просто так ми поговорили про клімат, маємо для вас опитування від наших місця, що вони думають про наш миколаївський клімат. Ми вам дякуємо, Юлія Болган була у нас в гостях. Пока что я, ну как, могу это пережить, но в последнее время просто у нас нету весны. Это всем тяжело с этим смириться, но меняется погода, что мы можем сделать? Как бы я более-менее, но хотелось бы больше весны, осени, но от нас это не зависит. Меня не влаштовує сам, я навіть не знаю, що именно, але мені цей клімат не підходить. Ні. А чому, от на вашу думку? Навіть не знаю. На Закарпатті так, на Закарпатті добре. На Закарпатті немає спеки. Завжди дощі, більш вологе повітря. Та й з урожаями там все добре. Ну, але кожному своє. Ну, у нас найкращий клімат, тому що є місця на земній кулі, де завжди холодно, де люди не бачать ні сонця. Є, наприклад, в Африці, де жарко, повний, ну, цілий рік. Тому у нас найкращий клімат. У нас клімат такий, що дозволяє нам бачити всі пори року. Мені дуже подобається наш клімат, тому що жарко. Здесь жарко і душно постійно. Коли сюди приїхали, я говорю, а що дощ буде?
А мені говорять, да, возможно буде. А чого ти так думаєш? Ну, влага у вас сумасшедша. Да нормально, привыкли. Летом жарковато. Подобається, конечно, много солнечных дней. Это влияет и на настроение, на состояние нервной системы. Город расположен на слиянии двух рек. Это просто суперски. У нас есть и возвышенности, и низменности, и почва плодородная. Поэтому только нужно беречь все, и все у нас будет. У нас уже все есть. Хороший климат, жить можно. Везде хорошо. Где-то есть свои плюсы, где-то есть свои минусы. Да, летом сильно жарко, но с этим жить можно.